Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу з вами підняти тему саме про тип гри комунікативність. Що він собою несе, які його цінності, як його використовувати у житті і чим саме в процесі гри покращується комунікативність. Саме почати знову про. Давайте перейдемо зразу до дії. Я вам коротко розпишу, щоб ви знали всю інформацію, яка справді варта вашої уваги. Що таке комунікативність? У більшості випадків, коли ми спілкуємося з людьми, ми стараємось донести до них інформацію своїх думок. Тобто, як все відбувається? У вас з'явилась думка, ви її озвучили співрозмовнику, співрозмовник органами слуху її сприйняв, і я ж тоді почав аналізувати своїм мозком. Тобто, щоб оцей процес, цей шлях вашого коментаря, вашого запитання був прямий і чіткий, потрібно вдало володіти мистецтвом комунікативності. Ось саме в грі «Почати знову про», в цьому типі гри комунікативність люди прокачують. Як правило, це після третьої гри комунікативність вже досить добре прокачена, оскільки там в умовах гри йде своєрідне виявлення потенціалу. В кожної людини є комунікативність максимально розвинута. Її треба тільки відкрити назовні, оскільки багато бар'єрів, багато якорів з дитинства. Там не висовуйся, будь тихо, там не коментуй багато, дай нехай старші поговорять. Вони все-таки в нас закріпились всередині, і щоб їх викорінити, потрібно певний процес. І ось психологами центру Живанна ми створили тип гри комунікативність. Тобто для того, щоб його розвинути, достатньо 3 рази зіграти в гру «Почати знову про». Якщо вона у вас вже прокачена комунікативність, звісно, це тільки буде покращувати, це буде працювати такий конвеєр удосконалення вашої комунікативності. А чим ви комунікативніші, як ви знаєте, це дозволить вам більш впевнено спілкуватися з оточуючими, більш впевнено висловлювати свою точку зору, щоб інші погоджувались. Тобто це і корисно для співтворіння якихось продуктів, бізнесів, також для домовленості з інвесторами, з сусідами, з людьми, які вас оточують в загальному кожен день. Тобто це дає максимум ефективності. Давайте коротко візьмемо з презентації. Бачите, тут є «Говорити як оратор». Ефектно, конкретно, легко і прийнятно для вас та для всіх, хто вас оточує. А що це означає? Тобто, коли ви спілкуєтесь, те, що я тільки що розповідав, ви говорите собі зрозуміло, просто, ви знаєте, як людина на це відреагує перед тим, як ви це скажете, тобто ви це все прораховуєте. Ось цей такий момент від професійного оратора ви можете використовувати в будь-якій буденній розмові. Що робимо далі? Далі ми дивимося на точку зору керівника. Якщо є керівник, відповідно, дозволить більше дізнатися про внутрішнє бажання колективу, от персоналу оточуючих, щоб знати, чим мотивувати їх кар'єрний ріст в подальшому. Комунікативність дуже сильно залежить від того, чи ви знаєте цінності людей, з якими співпрацюєте. Якщо ви ними володієте, ви можете використовувати їх в таких хороших рисах, тобто з благими намірами, і тим самим отримувати максимальний результат, якщо, наприклад, вони ваші підлеглі, чи, можливо, ваші партнери, колеги. Яким чином зробити так, щоб ось ваша розмова, ваш діалог приводив тільки до успішного результату? Тобто виявляти їхні цінності, тому що, як ми знаємо, мотивують більшість там людей. От якщо ви домовляєтесь про людину про щось, ви стараєтесь її мотивувати чимось, наприклад. Ось дивись, тут такий класний, наприклад, буде момент, якщо ми зробимо грошей, там, давай візьмемо цю, зробимо цю справу, і все буде добре. Ти отримуєш там поїздку за кордон, там поїдеш в гори. Тобто ми стараємось чогось замотивувати, тобто щоб йому було вигідно. Але якщо ми не знаємо справжніх цінностей людини, ця мотивація буде пуста. Відповідно, завдяки «Почати знову про», ви можете це прокачати і знати, що в вашому оточенні ви володієте цією інформацією, яка вам необхідна для того, щоб удосконалювати так як власну комунікативність, так більше приносити щастя і радості в
іншим людям. Як ви знаєте, це вертається синергією, ви отримаєте ще більше власного щастя і грошей, і, ну, тобто всі винагороди, які тільки вам будуть приємними. А далі, нова міцна дружба. Тобто, граючи в малознайомих компаніях, або вже в сталій компанії, або там в майже знайомому оточенні, коли будете грати, почати знову проби, будете заглиблювати ваші стосунки, фундаментувати їх і знати ті моменти, які в простій, буденній, життєвій, як то кажуть, такій сфері ми просто цього не знаємо і ніколи навіть цим не цікавились. А коли будете це знати, ваші стосунки від цього будуть міцнішими, тому що ми з психологами врахували ці моменти, ті запитання, ті дії в грі, ті такі кроки в грі, які будуть наштовхувати вас до справді міцних стосунків. І мені, звісно, це приємно, я цим горжусь. Також бажаю вам тим насолодитись по максимуму. Тобто, бо кожні стосунки, кожна дружба, кожне слово, кожен діалог, він вартий максимального класного і позитивного настрою. Для цього вам потрібно просто лише знати декілька моментів, які в грі почати знову про. Ви активно дізнаєтесь, а якщо, наприклад, у вас їх немає розвинутих там, в певних намірах, в певній мірі, то ви можете їх розвинути з допомогою гри. І, відповідно, все можна налагодити і зробити якнайкраще у ваших стосунках. Йдемо далі. Які ситуації бувають? Бувають для людей ситуації, що, наприклад, важко висловити свою думку так, щоб її зрозуміли оточуючі. Те, що я розповідав вище. Ну, таке враження, от, можливо, у вас колись таке бувало. Ви спілкуєтесь з людиною, пробуєте щось пояснити, а в неї включається автоматом бар'єр. Ні, не хочу там, чи не буду. Ви пробуєте якось підійти по-інакшому, воно все рівно не працює. Ось щоб ці моменти залагодити в житті, тобто, щоб ви знали, як пояснити людині легко, просто і без використання брудної маніпуляції, ви можете використовувати саме комунікативний рівень гри, комунікативний тип гри і розвинути цей навик. Також бажання своєю розмовою здобути все більше поваги, теплих стосунків від оточуючих. Кожен з нас любить, коли нас хвалять, коли нас поважають, коли до наших слів, до наших думок, до наших цінностей відносяться з повагою. Ось саме більшість цього ми здобуваємо завдяки своїм висловам, своїм думкам, тобто коли ми відповідаємо на чиїсь запитання, коли ми ділимося інформацією. Тим самим це йде формування своєрідне думки оточуючих про нас, тому що зовнішній вигляд, він складає певну частину, ну, в принципі, візуально основну. А фіксація додаткових, як би, скажімо, таких органів на скелет, так, формується вже з наших внутрішніх бачень, з внутрішнього світогляду. І саме почати знову про це прокачується, як кажуть, на всі 100. Як здобувати всього, чого побажаєш? Більшість людей дивляться, спостерігають за іншими, і вони ніби дістають своїх цілей, так граючись, так легко, ну, просто як в балансі, в гармонії з природою. А коли, наприклад, дивляться на свій шлях, в них там постійно перешкоди, якісь падіння, невдачі, стреси, ось як ті штуки викинути з життя і здобувати всього, що ви хочете, легко і ефектно. Тобто завдяки комунікативності цей навик, завдяки комунікативності ви зможете от розвинути це ядро здобування всього, що хочете, легко та, як би кажучи, граючись. В більшості випадків, 90% випадків, завдяки комунікативності. В будь-якому випадку ми спілкуємось, комунікуємо з людьми. Коли ми хочемо щось їм пояснити, ми можемо їм написати. Більшість зустрічей чомусь все рівно переноситься з переписки вживу, де ви можете розповісти, донести цю інформацію так, як ви хочете. Звісно, щоб ви розуміли, якщо ви пишете навіть лист чи переписуєтесь з особою, ви також маєте дати їй відчути цю необхідність співпраці з вами, наприклад, так? Щоб це легко йшло все, у вас має бути налаштовано легка комунікативність. Тобто ви маєте легко відчувати, як можна з людиною поспілкуватися, які моменти варто враховувати, які мотиваційні кроки варто зробити, яку пропозицію варто наперед продумати. Ось це все в процесі гри ви будете діставати, як то кажуть, по краплинках, і будете діставати такий рівень експертності у сфері комунікативності.
перейдемо далі, друзі. Який процес гри? Крок перший – вибираєте область, який потрібно прокачати комунікативність. Зразу наголошую, є три області – кар'єра, сім'я і розваги. Тобто в сім'ю там можна додати ще такий, наприклад, тип відносини з людьми в загальному, так? Стосунки ті, хто вас оточує. Тобто можна туди додати і також там зіграти в гру. Вибравши цей тип, чи розваги, чи кар'єра, чи сім'я, робите крок 2. Ознайомлюйтесь з простими правилами для цього типу гри. В кожній коробці гри є правила, загальні правила, і потім після них йдуть під типи гри. Тобто спочатку я рекомендую вам прочитати загальні правила. Після загальних правил вас перенаправить на той тип гри, який ви хочете. Дуже важливо вибрати цільовий тип вашої гри для суперефективного процесу гри. Тому що якщо ви прийдете і ви захочете, наприклад, от те саме, що ви прийдете на ринок, ви захочете купити там яблука, а їх не буде, і ви замість цього купите банани, відповідно, це якийсь вже просто нестиковка. Наприклад, ви захотіли яблука, а там тільки лише банани. Тобто це вже буде неприємно. Тому сам процес гри, сама гра повинна відповідати вашому бажанню. Хочете зіграти комунікативний тип? Граєте комунікативний. Там ще є трансформаційний і відносини з людьми. Вибираєте собі, який вам зручно, який вам на даний момент актуальний, і відповідно вже далі в процесі гри по загальних правилах приходите його. Крок 3. Після завершення проведіть, будь ласка, аналіз своїх слабких та сильних сторін у комунікативності. Тобто ви можете проаналізувати себе. Чим краще ви це зробите, чим краще ви проаналізуєте ваш процес гри, вашу комунікацію з людьми, ваші відповіді і оцінку інших гравців ваших відповідей. Тобто, якщо ви візьмете, зробите такий прямий розбір. Тобто, ви розберете все деталізовано, ефект буде шалено класний. Ви самі це відчуєте, і коли ви вийдете, наприклад, з партії гри, коли ви завершите, нажмете на фініш, так, образно скажемо, ви відчуєте цей кайф. Відчуєте, що саме ця гра вам щось принесла. Ось в такому руслі, якщо діяти, це буде працювати ефект. Тому ці три прості кроки важливо знати. Ну що ж, друже, я розповім коротко про тип комунікативності. Дякую вам, що ви переглянули це відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо ви вже грали гру, відчули оцю комунікативність на собі, напишіть у відгуках, в коментарях ваші враження. Нам важливо почути вашу думку. Щасливо! Гарного дня! Па-па!